Автобуси великої місткості, що придбали для міста в лізинг, мають прибути до Миколаєва за 2 тижні. Про це стало відомо в ході засідання робочої групи з визначення банківської фінансової установи – лізингодавці для залучення фінансування спеціальної техніки для комунального підприємства «Миколаївкомунтранс» на умовах лізингу. Йдеться про 23 автобуси великої міськості, котрі залучатимуть для пасажироперевезень. Договір лізингу на їх придбання підписали ще у лютому цього року, однак пасажирські транспорти досі не доставили до Миколаєва. Олексій Петухов, директор товариства з обмеженою відповідальністю «Укрексімлізинг», сказав, що по кільком автобусам залишаються питання технічного плану. Для того, що то відсутствує, нам пообіцяли то все замінити в кратчайші строки. И также второй вопрос – это у нас подписание соглашения с Республикой Беларусь, потому что по ней идет компенсация, которая, в общем-то, дозволяють отримати значительну економію. Для усунення всіх недоліків знадобиться близько 7-10 днів, сказав Олексій Петухов. Після цього він пообіцяв, що протягом 1-2 днів відбудеться передача автобусів та їх реєстрація. Ну, вони вже фізично стоять в Києві, їздили, розглядали. Також в ході засідання робочої групи йшлося про визначення банківської установи лізингодавця, яка може фінансувати придбання спецтехніки для комунального підприємства «Миколаївкомунтранс». Беручи до уваги досвід придбання автобусів, було ухвалено рішення використати інструмент фінансового лізингу для оновлення парку техніки КП «Миколаївкомунтранс», яке обслуговує міське звалище і займається вивезенням твердих побутових відходів. Ми обрали лізингодавця, друге ми обрали компанію-постачальника і на сьогоднішній день очікуємо поставки доукомплектування та поставки цих транспортних засобів, які ми придбали за договором лізингу. В цілому для комунального підприємства «Миколаївкомунтранс» планують придбати 8 одиниць спеціалізованої техніки. Це сміттєвози, включаючи сміттєвоз із функцією миття контейнерів і самоскид різної модифікації, один бульдозер та один гусеничний екскаватор. Ми направили письма всім підприємствам, які можуть реалізувати дану техніку на лізинг, отримали від них пропозиції. Проработали на рабочей группе эти предложения. На сегодняшний день мы специально собрали всех руководителей предприятий, которые давали нам свои предложения, чтобы озвучить наши выводы. Что, для чего это делается? Понятно, для того, чтобы мы открыто максимально показали, что мы не выбрали какую-то там карманную компанию, що ми вивчили всі пропозиції. Юрій Степанець каже, документи з лізинговими розрахунками було отримано від 2 компаній – «Ексімлізинг» і «Текомлізинг». Цінова пропозиція «Текомлізингу» стосувалася бульдозера, при цьому вона виявилась дорожча за пропозицію компанії «Ексімлізинг» – близько на 430 тисяч гривень. А головний критерій вибору компанії лізингодавця є кінцева ціна техніки з урахуванням усіх лізингових платежів. На даний час всім зазначеним умовам відповідає лише пропозиції, подані «Ексімлізингом». Тож за 6 позиціями робоча група ухвалила надати перевагу саме цій компанії. По закупці бульдозера та екскаватора робоча група візьме паузу для вивчення додаткових пропозицій. Наталія Якобсон, Олег Хусаїнов для МСН.